Щоб закрити тему піднастройки на PX4, ще хочу показати, що таке вищий рівень підрегулятора у PX4 і як він працює. Намалював діаграму, як я розумію структуру підрегулятора у PX4 на основі даних їх веб-сайту, плюс виписав усі змінні параметри, які слід крутити при налаштуванні того чи іншого рівня. Як видно з діаграми, базовий рівень Rate Controller, на той базовий, що регулюється в першу чергу, це найшвидший підрегулятор, відповідає за точну реакцію зміни кутової швидкості мультиротора відповідно до вхідного сигналу. Правильне його налаштування впливає на поведінку дрона в абсолютно всіх режимах польоту від акро до утримання позицій та виконання автономних місій. Другий рівень Attitude Controller потрібен для стабілізації дрона у режимах, які використовують вирівнювання по горизонту, тобто всіх, окрім акро чи Manual. Відповідає за швидкість зміни кута борта залежно від положення стіків. Тут можна налаштувати один параметр – пі-складову окремо для кожної осі. Двом вище описаним рівням було присвячено перше відео про базові піди, а це відео якраз стосується наступних, третього та четвертого рівнів підконтролера. Третій рівень Velocity Controller відповідає за характеристики прискорення дрона окремо у вертикальній та горизонтальній площинах. Цей рівень підключається в алгоритм обробки вхідних даних та видачі вихідного шім-сигналу у складніших режимах польоту, як Altitude, Position, Missions, Guided. Регулюються складові PID окремо для вертикальної Z та горизонтальної XY осей. Четвертий рівень Position Controller потрібен для налаштування оптимальної швидкості досягнення заданої позиції у просторі. Саме цей рівень працює з координатами та висотою за даними барометра та GNSS модуля і з усіма іншими датчиками, присутніми на борті у найскладніших режимах польоту Position, Mission, Guided. Можна змінювати один параметр пі-складову окремо для горизонтальної та вертикальної площин. Тепер про те, як це регулюється в Q-Ground Control. Тут вже межі для налаштувань значно безпечніші. Як не крути повзунки, ймовірність наробити шкоду мала. Наша ціль – налаштувати параметри так, щоб реакція на вхідні команди була така, яка підходить для потреб використання цього дрона. Можна припустити, що всім потрібно, щоб він не сіпався, змінюючи швидкість чи починаючи рух, не тремтів і не був надто повільним, хоча і таке іноді потрібно. Так от, і мануал про це пише, і я з власного досвіду можу підтвердити, що якихось налаштувань верхній підрегулятор особливо не потурбував в мене. Дефолтні налаштування годяться. Але для тесту та досвіду вирішив його покрутити і заодно передати цей досвід вам. Важливий момент. У мануалі написано, що тестувати параметри слід в режимі Simple Position Control Mode. Я не знаходжу такого режиму в своїй прошивці і тестую в режимі Position, але параметр MPC Pause Mode змінюю на Direct Velocity. Оскільки цей тип Position Mode найменше втручається в роботу підрегулятора своїми плавними прискореннями і зупинками та скруглюванням кривих, надаючи можливість самостійно пілоту побачити і відчути різницю у поведінці борта при зміні того чи іншого параметра Velocity та Position контролерів. Я рухав довільно усіма повзунками вперед і назад, дивлячись, як змінюється реакція на різкі повні відхилення стіків пульта та різкі їх відпускання. Якоїсь оптимальної системи чи порядку налаштування я для себе не виробив. Отож, для початку пролечу вперед-назад на дефолтних налаштуваннях. Ці відео більш-менш синхронізовані і можна бачити на графіку, коли я відхиляв і відпускав різко стіки, зелена лінія. Хоча іноді графік чомусь не реагував на зміни стіків. Далі без коментарів, нехай глядач самостійно судить, що змінюється в поведінці борта. Коливання камери, які видно на відео, пов'язані, гадаю, з її слабким кріпленням, але з підами наче все нормально.
Підпишіться на цей канал, поставте усі сповіщення, щоб бачити, коли буде нове відео. Все, що цікаво або неправильно, пишіть в коментарі. Щось хочете побачити про PX4, так само пишіть. Дякую за увагу. Слава Україні!